Дорогі виноградівці! Щиро сердечно вітаю вас з Новим Роком та наступившим Різдвом Христовим! Бажаю, щоб наступний 2016 рік приніс кожну хату здоров'я, щастя, достаток та Боже благословіння. Принагідно хочу привітати всіх військовослужбовців, учасників АТО з наступившими святами, побажати їм міцного здоров'я, сили, наснаги та мирного неба над головою. Також хочу висловити слова вдячності всім нашим помічникам, меценатам та колегам-волонтерам, які супроводжують волонтерський рух з самого початку бойових дій на Сході. Зокрема, хочу подякувати команді трк «Виноградів» за постійну інформаційну підтримку і знак подяки та поваги вручити нагороду закарпатських волонтерів. Це відміжа, яке тримає серце. Це є символ миру, разом сила.